Доброго дня, Золочівська, Золочівське ОТГ, Золочівська громада, жителі навколишніх сіл, які приїжджають в Єлиховичі на відпочинок, відпочити, загоріти і так далі. Звертаємося, не смітіть, по можливості забирайте сміття зі собою, бо ми, спілка рибаків Єлиховичів, не можемо то все контролювати. Як ви бачите, сьогодні ми зібралися на суботник, сьогодні ми прибрали ту територію. І прохання, де ми закопуємо слупки, прохання, не викорчовуйте їх, не заїжджайте. Бо ви приїжджаєте сюди своїми дітьми, і щоб ви розстелили чи якийсь матрас, чи якусь клійонку, щоб ви собі лягли і нормально могли відпочити. Шановні громадяни, хочу закликати усіх до того, щоб підтримувати чистоту в місцях перебування, в місцях відпочинку. Не тільки на березі озера, яке ми сьогодні поприбирали, і будемо підтримувати подальшому тут чистоту, а й у лісах, в паркових зонах, тому що ми там відпочиваємо, ми там ходимо, ми там гуляємо і самі ж собі смітимо. Так що закликаю всіх і прошу вас підтримувати чистоту. А якщо навіть бачите, що це робить хтось інший, то зробити йому зауваження і, можливо, якщо є така можливість, самому прибрати це сміття.